Сотня загиблих, 4 000 поранених. Такі наслідки антиурядових протестів в Іраку, які вирували в країні цього тижня. Чому мітинги назвали революцією голоду і чи загрожує нестабільність у регіоні відродженням ісламської держави, дивіться у нашому матеріалі. Поліцейські снайпери і військова техніка на вулицях іракської столиці. У вівторок люди вийшли на мирні акції. Вимагали покласти край безробіттю і корупції. Обурені й тим, що не вистачає найнеобхіднішого – їжі і води. Тому й протести почали називати революцією голоду. Після того, як мітингарі пішли на штурм урядового кварталу, демонстрації перетворилися на сутички з поліцією. Єдине, чого ми вимагаємо – дотримання наших прав. Нам потрібна робота, щоб прогодувати себе. Уряд штовхає країну до прірви. Невдовзі протести перекинулися зі столиці на інші міста, здебільшого на півдні країни. Коли лік загиблих пішов на десятки, уряд запровадив комендантську годину і обмежив доступ до інтернету. Адже організували акції через соцмережі. Такі кроки ще більше обурили людей. Попри комендантську годину, ми не поступимося. Ми прагнемо зміни режиму, адже вони принижують людей, кидають невинних за грати. В уряді вирішили піти на поступки, принаймні на словах. Комендантську годину скасували. Прем'єр укотре пообіцяв підвищити зарплати і створити нові робочі місця. Затриманих демонстрантів зобов'язався відпустити. І нагадав, проблеми в Іраку хронічні. Це не ми спричинили безробіття в країні, не ми зруйнували інфраструктуру. Нашому уряду все це дісталося у спадок. Я не перекладаю провину на попередників, просто варто пам'ятати, чому країна опинилася в такому скрутному становищі. Ірак досі оговтується після війни з ісламською державою. У 2014 році бойовики захопили майже половину країни. Про перемогу над терористами оголосили 2 роки тому. Утім, і досі багата на природні ресурси країна залишається однією з найбідніших на Близькому Сході. Саме південні провінції, де видобувають нафти і живуть мусульмани-шиїти, найбільше потерпають від безробіття. За даними аналітиків, тут і досі діють десятки терористичних осередків. І не виключено, що бойовики можуть спробувати використати нестабільність у країні на свою користь. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер».